доброго раночку. Папа. Да, ми прокинулися, хтось вже поснідав і грається. А що ти зробив з ліжка? Що ти зробив з ліжка? Що там? Потяг є? І тут є? Матвійчику? Гроші. У Матвія є гроші? Що там у Матвія є? Ще. Ой! Да? Підніми попу свою з підлоги. Доброго раночку. Ми вже прокинулися. Тут в мами вранішня кава. Твоя кава стоїть в кухні. На столі твоя кава стоїть. У Матвія кава – це чай. Він на чай каже кава. Тому що ми з татом часто говоримо про каву. От він взяв собі за моду говорити кава. Тому ми починаємо новий день. Сьогодні у нас за планом Матвійчик буде з бабусею Олею. А я побіжу по Вікусечку. Ладно, вигуляюся. Тому що... То не мама. Це бабушка Люба, напевне. Діді. Дідусь є? Дядя. Добре. Тому ось такий у нас день сьогодні. Планується. Залишайтеся з нами. Побачимо, що на сьогодні вийде. Кава моя, кава. Все. Я привела себе до ладу. Я вже зібралася. Зараз прийду до Матвійчика побути з Матвійчиком, а я буду бігти по Вікусю. Залишу до тільки губки намалювати і все. Піду, заберу Вікуську. У нас погода просто супер. Сонечко світить, аж на душі приємно. Так що залишайтеся. Все, мама вишкреблася. На свіже повітря біжу, Матвійчик залишився. А я біжу по Вікусечку. Вже прийшли зі школи, Вікуська вже доробила уроки. Зараз я готуюся, у Вікі буде відео урок додаткової англійської. Вона займається додатково, тому чекаємо, через 9 хвилин почнеться. Тут а хто в нас є? З Лізвітіля. А де твоя сестричка? Мені. Що? Мені. Куди мені йти? А з ким ти сьогодні був, поки мама по Віку ходила? З баба. З бабушкою Олею? З мамами. З Матвієм бабушка Оля була? Так. Да. А де сестричка твоя? Нема. А де? Ну ті. Буде уроки робити? Да. Ді. Тут буде сидіти і робити уроки? Да, мама. А мама буде з Матвієм? Да, дама. Дама. Матвія, хто тут порозкидав іграшки? Баба. Бабушка Оля порозкидала? Так. Да. А хто обманює? Бусічка! Ти зробила все? Ой, я маю на увазі, портфель склала? Так. Ну то йди. Занеси портфелик, постав на місце. Тебе Віка кличе. Що таке? Склади те, що ти з собою будеш брати? Мама! Ну чого ти плачеш? Мама, ти зі мною будеш? Ні, ти будеш сьогодні сама. Мені страшно. Ну чого? Чому тобі страшно, зайка? Син, тебе стрибти треба вже. Ні. Да, ну що, ти повстриг уже? Ні. Ні, а що треба робити? Ти береш з собою сковорідку і будемо їсти готувати? Бери сковорідку. Чих ти такий є? Чих ти такий дитині?
Ти хто так такі маленькі? То віки не. То не можна читати все. Бери з собою поїзда. Да. Ти не береш з собою іграшки? Наша тобі черепаху. Ось, неси в кімнату черепаху. Неси черепаху в кімнату. Це. Ні. Морда. Іди позови Вікуся. Вікуся? Ти йдеш, мишка? Така морда. Така морда маміна маленька. Там у нас, бачите, іграшок тьма. Мягких. Да, син? Що е? Тебе взяти? Хто ти тут у нас є? Хто ти такий? Ти хто такий? Хто ти? Маквін? Так. Я думала, ти Матвійко. Доць, ти йдеш сюди? Так. А що ти там робиш? Тут це маму бив. А разві так можна робити? Так можна робити? Ні. А? Тебе бити? Так. За що? Мама. Ти хороший? Так. Ти слухняний? Ні. Ні. Ой, моя красуня, така рожева вся, хтось прийшов. Я думаю, хтось це мамі на дзеркальці залишає відбитки пальців. А це моя доця. Ні. Да, хто закриває дзеркало ручками, до дзеркало береться. І що? Ну, Віка, там не залишаються відбитки, потім мамі його мити. Іди сюди. Я бачу, іди тут по цьому. Гляньте, хто прийшов. Мій босики маленькі. А в мене є куколка. Да, Вікуська собі куколка. Та ні! Що? Маленька. А завтра можна буде за собою кошельок і ще собі щось купити. У мене там кошельки дівчатки є. То може на куколку? Ні. Що тобі треба? Я ще одну собі куколу куплю. Там не вистачить? Чого? Куди? Шоупа. Шоупа? Якось там собі ігрушечку куплю саме. Матвію, хто це лунає? Зараз я покажу. Це моя донечка, така любенька. Мамині любчики. Ти мамин любчик? Так. Бредний? А поморгай. А ну як ти вмієш моргати? Покажи, як ти вмієш моргати. А поморгай дівчатам, поморгай. Кажи, дівчатка, привіт. Ну скажи дівчаткам привіт. Такий самий обіжений хлопчик у світі? Да? Боже мій. Ти такий обіжений. Хто тебе обідав, син? Ти що там? Йо! Шарик. Угу. Ось така мама. Ні. Ось така мама. Ку-ку. Ні. Ку-ку. Ку-ку. Ось така куколка. Раптом красива. Мені подобається поділки такі. Де мені ку-ку? Не мені, а мені. Ні, то Віки вирвали зубчик, Віка вирвала собі зубчика і їй. Так, запасний тапочок. Так. І розв'язка. Зараз безкітливий хлопчик піде в ліс. От. За ягодами. Бабі. Ай, боб. Мої зайчики. Ні-ні-ні. Мої любчики. Я вас люблю? Я їх обожнюю. Це маміне щастя таке. Розв'язує. Ну тобі ж. Так у чого ти башкетуєш? Чого ти башкетуєш? Покажи, який тебе є телефон. Покажи. Опа, а як ти, а куди ти дзвониш телефоном? До кого ти дзвониш? До тата. До тата? А я знаю номер бабайки. Да. О. Де не бабама? Куди? О, ти теж телефон знімаєш? Бабама. Ти бабама моя, а ви такі мої бабами. Ти мими бабама. Бабама. Да, вийми пальці з носа. Що, носик шопає трохи? Да. І що, ти заболів? Да. І що тепер? В неї коричневі очі, жовті костки. І що тепер будемо робити, син?
Ти лікуєшся? Червоні губки і таке блискуче, такий блискучий костюмчик, у мене ще таке плакня є. І такі рожеві. Це? Бімба. Кому ти дзвониш? Бімба. Та ти шоколадка. Та щасочка розова. Все. Ти знімаєш своє відео, власне? Так. Ой-ой-ой. Я теж свої відео. Так, дівчатка, знов привіт. Сьогодні у нас другий день нашого влогу. І, ой, вибачаюсь. І сьогодні вам я хочу показати свій догляд за волоссям від Джерелія і залишити свій відгук про ці засоби. Я замовляла ось таку лінійку Style Anti-Lock. Це у нас іде шампунь з натуральними рослинними екстрактами, рослинними та ефірними оліями. Шампунь проти випадання волосся крок 2. Їх 5. У мене був 2, 4 і 5. Це шампунь, бальзам, ой, верніше, маска і спрей. Ще є бальзам і сиворотка. Перша сиворотка, другий шампунь, третій бальзам, четверта маска і спрей для волосся. Спрей ще залишився, шампуньки закінчилися, хочу викинути, тому хочу вам розповісти. Ця марка мені сподобалася в якому плані? Моє волосся було м'яке, воно було мало гарний, здоровий вигляд, але випадати не перестало. Можливо, тому що не вся лінійка у моєму використанні була, можливо, якісь інші причини. Але активний ріст волосся був. В мене з'явилися росточки волосся в лобовій зоні, спіднизу, тобто новий ріст пішов. Спрей, він прискається на чисте волосся двічі в день, саме по проборчикам, не на все волосся, а на голову, так як він допомагає стимулювати волосяні цибулинки, для його потрібно потім масажовувати, стимулює ріст і видає свої засоби. Шампуньку ми наносимо, залишаємо на декілька хвилин і змиваємо. Маску ми теж наносимо, зараз я скажу скільки. Ви нанесіть маску на чисте вологе волосся і шкіру голови. Так, злегка помасажуйте, залиште на 10-15 хвилин. Потім змийте водою. Так я і робила. В принципі, серія непогана. Сказати, що вона геть погана, нічого не робить, я не можу, оскільки я використала її не в повному обсязі. І наступна шампунька, ось така шампунь. Безсульфатний шампунь, зараз я вам скажу, з глікопротеїнами, насіння мигдалевого дерева. Так. Цією шампунею користувалася донечка моя Вікуська. Вона також іде як проти випадіння. Да? Шампунь безсульфатний для Вікусі підійшов ідеально. Опінився в неї, так як вона практично всі неї шампуні безсульфатні, її вона використовує. Вибачаюсь, постійно, тому навіть з першого разу в неї воно цей шампунь пінився у Вікуськи. Використовувала я, наносила двічі і пінився на другий раз. Волосся м'якеньке, волосся приємне на дотик, шовковисте. Мені оця серія мені теж дуже сподобалася. Буду повторно її замовляти саме для використання для Вікусічки. Можливо, ще якісь інші, там є велика кількість різноманіття з різними напрямками. Тому ось такий мій догляд, я залишилася їм задоволена. Він має право бути в нашій косметичці по догляду за волоссям, тому хто шукає щось цікаве, чого не пробував, можете звертатися, замовляти. В принципі, мені дуже і дуже вони подобаються, тому класні речі, класні засоби. Я в захваті взагалі від побутової хімії, від Джерелі, вона неймовірна. Косметика класна, парфуми взагалі, ну, це шик. І шампуні теж маю хороші. Племінниці дарували в минулому році, вона залишилася задоволена. Так що, ось такий догляд закінчився. У мене спрей ще залишився, спрейчиком я ще користуюся. Ось ці три бутилочки підуть у мене вже в смітник, тому що вони закінчилися, не хочу їх зберігати. У мене ще стоїть величезний пакет.
Привіт, ближче. У мене ще стоїть величезний пакет з пустими баночками. І я ніяк не можу відзняти відео, тому що для того, щоб його відзняти, потрібно, щоб було тиша, спокій. А так як Матвій останнім часом весь час вдома, такої можливості немає. Але думаю, що найближчим часом я це зроблю і відзніму декілька відео, можливо, поділю по категоріям і зніму пусті порожні баночки по категоріям. А на сьогодні все, я буду закінчувати цей влог. До нових зустрічей. Закінчу цей, почну знімати новий. Все добре. Пока-пока.